сонце, всіх губить промінцями і вітає свято мами. Хай дзвенять сьогодні в залі спів і музика, і сміх, бо на свято завітали найкращі від усіх. Ви вчили віршики. А що розкаже з цим віршиком? Весна. Добре. Весна приходить в рідний край, зерна само взиває, птаски здалеку знову летять, пісні свої співають. Молодець. День чарівний. Класне диво, добре видно, в залі посмішок багато. Люна і красива по нас сьогодні свято. Молодець. Сяду чай, квіточками ліє сонечко весни. Всі і мами тято, день чарівний і ясний. Танцювати буде з вами, а зараз пісню заспіваю.